Ви Миколая чекали? Так. Да. А ви чемні були? Так. Да. Маму слухались, так? Так. Да. Допомагали мамі? Так. Да. Ну, тоді Миколай має вам дати подарунки. Так святий Миколай розпочав свій день у щасті. Гуляє вулицями, збираючи довкола місцеву малечу. Артемка, тримай. Артем, такі гарні цукерочки, раз ти такий хороший хлопчик. Ой, то-то Миколая любить, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Під костюмом і бородою Миколай ховає однострій. Берці? Ну. То мені хлопці подарили. То я приїхав до хлопців, приніс їм подарунки, а вони кажуть, а що ж ми вам, Миколаю, подаруємо? І мені берці такі класні подарували. Річницю підрозділу на сході львівські десантники вирішили відзначити незвично. Подарувати частинку свого тепла місцевій малечі і запросили до них святого Миколая. Святий Миколай з подарунками від десантників завітав і до всіх шкіл-інтернатів, розташованих у зоні відповідальності підрозділу. На Луганщину армійці повертаються вже третє. Регіон для підрозділу знаковий. Адже навесні 2014-го війна на сході для бригади розпочалася саме тут. Ми зайшли з 2-ї десантно-штурмовою ротою в Луганський аеропорт. На той час він ще був мирний, існував, і взяли його під контроль. До того часу, скільки ми могли отримувати оборону, перебуваючи в оточенні противника. Майже 5 місяців пекла, безліч втрат і нестача продовольства. Співробітники аеропорту, залишаючи його, позбавили армійців навіть питної води. Тоді в Анатолія з'явився 2-й день народження. Вибух посипався бетон. Щебенка, пропало світло, крики, пилюка. Ну, я зрозумів, що до нас попало, влетіло. Влетів снаряд, як потім вже ми подивилися, це був 152-мм снаряд, який не розірвався. Поки Миколай розважає малечу в місті, на позиціях вітає командир. Слава Україні! Героям слава! Відлік своєї історії підрозділ розпочав у 1979-му. Відтоді кілька разів бригада змінювала назву. У новітній історії України 80-та бригада стала одним із найпотужніших підрозділів десантно-штурмових військ. Ми носимо назву, горду назву, 80-та окрема десантно-штурмова бригада. Ця назва сама до себе спонукає до підготовки особового складу, до відношення особового складу. От, тому що в нашу бригаду кожен із нас та вкладає свою частку свого життя, частку своєї служби, частку своїх зусиль. Бригада вже, напевно, як сім'я все-таки. Друга, ну, хоч є в мене діти і жінка, яких дуже люблю, але от, це, скажімо, робота по душі. Нині у зоні відповідальності підрозділу зберігається режим тиші. Окупанти дотримуються умов перемир'я і майже не проявляють себе. Такого відносного миру для легендарної вісімдесятки замало. Бійці кажуть, прагнуть повернутися туди, звідки розпочався їхній бойовий шлях – у Луганський аеропорт з українським прапором перемоги. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.